Я уверен, что от каждой маленькой детали будет складываться большой ваш результат. Если вы хотите добиваться высоких результатов, то здоровый образ жизни – это будет неотъемлемой частью ваших результатов, я вас уверяю. Всем привет. Кстати, инстаграмчик у меня здесь будет або тут, неважно. Підписуйтесь. Там будете в курсі всіх новин. І так, що насчет цих двох неділь? Рішив зробити дві неділі. Ну, все як обично. Я чувствую себе трошки укріпленим. Ноги я не тренірую, бо то, що у мене артроз. Обнаружили артроз. Я не знаю, яким способом, без поняття. Її нагрузки не ділилося, що ділилося. Один круг біг. Е2 согласний, що це було сложно, но і скакалка. І все. Пішов, провірився, сказали артроз. Зачем мені треба? Саме інтересне те, що мені пишуть люди, в яких ти кажеш сама проблема, як у мене. У них на 2 см тонша нога. Такі є люди, оказується. Ой, як мені приємно читати, що вони, ну, їм сподобалось відео. Я даже зараз прочитаю. Ребята, це... Я просто сидю, непонятно откуда, знаете, такі мислі, типу, все. Вообще, знаете, така якась лень, усталость, равнодушие до всего. Во. И тут в Телеграме, ниоткуда не возьмись, тут это сообщение, я прочитал. Це той человек, в якого проблемы тоже со спиной, с ногой проблемы. Я сильно... Загорівся. Реально. Ну, а я просто хочу сказати тобі спасибо. І всім остальним спасибо. Хватай болтати. Треба до діла приступати. Так, сьогодні у нас що? Вівторок. На тренування я перестав ходити, бо то, що мені сложно ходити. Нога. Підводи. Ну, як підводи? Вона просто... Мені больно ходити. Що-то з коліном не то. Іменно тільки тоді, коли я ходжу. Так що я вирішив ці 4 дні одихнути. Субота, неділя, понеділок, вівторок одихнути. Ну, у нас, оказується, є вдома турнік 1983 року. Так я ж вирізати це все буду. Ні, ти це вставиш. Ух, полижиш! Вставиш у відео, скажеш, що це сама лучша мотивація. Ти дрищ! Ти не на що не способний! Ти повністю унічтожений і життя твоя буде нішо. Ділай раз! Прийшов на тренування, Дімончика нема, нікого немає. Була погана погода, він ходив. Тепер погода хороша, він вдома. Чоб і ні. Так, що я можу розказати про тренувачку? Перше, я не звернув увагу, як з'їв дуже багато цукерок. Снікерси, твікси, всяка діч. А я думаю, що мені так сложновато на брюсях? Сладке. Сладке зло. Оце був перебор. Це мій мінус. Будемо ісправляти. Я забув упомянуть одну вещь. Каждый раз, когда я иду на тренировку, я выписал такие маленькие стишки с писания. И я их читаю. Я читаю про исцеление,
Це моя мотивація. Читати писання, оці маленькі стіжки. І це реально моя мотивація. Це те, що мене мотивує. Що друге мотивує? Це люди, які мені пишуть. І тепер кожен раз, коли я йду на тренування, я останавлюсь, я читаю, і після цього я тільки йду робити тренування. Отак от.